Спочатку нарізають смужки з картону, потім їх скручують у валик і вкладають у металеві баночки з-під консерв. У центрі запалювальний гніт. Та перед тим банки обробляють плоскогубцями. Усе це роблять пацієнти діагностично-консультаційного відділення Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги, розповідає пацієнт психіатричної лікарні Юрій. Наша задача – це вирізати з картону відповідню, можна так сказати, длінність. І в банки запихуємо, а там потім другий процес. Парафіном заливають, і потім вже всі готові банки забирають, відсилають. Для хлопців, звісно, допомагаємо. Кожен день можемо робити, крім вихідних, можна так сказати. Стараємося, скільки можемо, скільки в день вийде. За словами Юрія, його особистий рекорд – 25 свічок за день. Інструкторка з трудової терапії діагностично-лікувального відділення Оксана Наумова каже, раніше пацієнти відділення на заняттях займалися декоративно-прикладним мистецтвом. Нині вирішили допомагати фронту. Хтось виявляв бажання малювати, хтось ліпити, хтось бісером. У когось горіли очі, хтось не хотів, хтось зацікавився, а хтось ні. То коли я принесла перший раз оці баночки і цей картон, то зрозуміла, що ця праця настільки їх, вона для них, вони настільки вкладаються, вони відчувають себе потрібними, вони відчувають себе корисними. Матеріали для виготовлення свічок приносять як самі працівники лікарні, так і жителі громади, каже Оксана Наумова. Баночки – це в основному зусиллями працівників громада, жителі громади, тому що ми дали оголошення і в селі, і допомагає нам і сільська рада, люди приносять усе, що можуть. Так само і кошти, звичайно, левову частину коштів директор наш, і, бо, тому що парафін коштує дуже недешево. Кілограм ось такого парафіну коштує 140-160 гривень. І ми його вже дуже багато розходували. І люди приносять і недопалки свічок, і кошти по можливості. Директор Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги Володимир Демчук каже, відправили на фронт вже кілька партій окопних свічок та закуплену за власний кошт техніку для військових. Наші працівники здали кошти, одноденний заробіток на Збройні сили України. Було закуплено на суму 300 тисяч, 2 дрона, 3 старлінка. Велику партію 500 окопних свічок, виготовлених руками наших пацієнтів, було передано нашим військовослужбовцям. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.